Знаєш, от мені дуже подобаються мультики тим, що вони і розважальні, і пізнавальні для малят. Згоден з тобою, це для малят. А для дорослих буде пізнавальна інформація від нашої наступної гості. В студії дерматолог Тетяна Остапець. Вітаємо вас. Вітаємо. Яка нам розкаже про те, як берегти шкіру від вітру, зимового холоду, так взагалі, як за нею доглядати. Розказуйте, як доглядати за шкірою. Доброго ранку. Доброго ранку. Зимовий період є особливим періодом, як і інші сезони для шкіри, тому потрібно бути готовим завжди. І, яким чином це готовим? Щоб в кишенях була якісь крема, там, якісь готовим кусочки? Готовим мається на увазі те, що ми повинні заздалегідь підготувати шкіру до приходу холоду. Поки ще не вийшов на холод, так? Так. Заздалегідь це за скільки? Починаємо ми ще з осені до таких морозів підготовки. Зауважили? Да. Потім вже в самий період, якщо це вже зимовий період, то якщо ми виходимо на подвір'я, ми повинні як мінімум за 30 хвилин застосувати засоби по догляду за шкірою, які будуть актуальні на даний нас, ну, період, скажімо, дані, тобто зима. А якщо можна так коротенько, засоби які, ми не будемо рекламувати якісь бренди, просто яким чином вони повинні бути наповнені? Там масла якісь, там щось, крема? Є особливості в доглядовій космецевтиці. Це насамперед повинна бути захисна, такі звані колд-креми, називають їх. Але ці колд-креми є не дуже добрі для жирної шкіри, тому тут потрібно підбирати під тип шкіри. І якщо у нас жирна проблемна шкіра, то колд-крем в даному випадку буде ефективніше більше для рук, аніж для обличчя. Давайте скажемо глядачам, що таке колд. Так, от хоч чим відрізняється від звичайного крему, до якого ми звикли? Колд-крема – ті крема, які колд, тобто від слова колд – холод. Тобто ті, які застосовуються якраз в холодний період, в зимовий період. Ті, які мають найбільшу в своєму складі бар'єрну і захисну функцію, тобто засоби із так званими провідниками, які формують бар'єр шкіри. Тобто вони дають, скажімо так, захисну плівку. Більший шар. Да, більший шар, да, захисний. І тому такі, тобто ми повинні акцентуватися зимою на, тобто такі, космецевтика повинна бути і захисною, і водночас вона повинна підходити під тип шкіри. Ну і не шкодити людині, не шкодити, звичайно, тому що це все йде в кров. Слухай, ти в такому запалі. Я про шкіру дуже мало чого знаю, тому мені захотілося одразу піднятися. Можна я? Лише одне питання. Все. Далі ти. Давай. Давайте повернемося просто до осені. Ви сказали, що потрібно починати ще з осені. Яким чином саме? З осені, чому з осені? Тому що вже в осінній період ми можемо, коли вже зменшується інтенсивність інсоляції, тобто ми можемо вже застосовувати засоби, тому що це не тільки крема, а це і ще... Ти не знаєш це слово? Що так? Інсоляції? Так. Давайте все будемо розказувати, тому що ніхто цього не знає. Що таке інсоляція? Щоб Саня розвис. Що таке аутсоляція? Добре. Тобто, коли надмірне випромінювання, тобто, да, сонячне у нас влітку, коли вже в осінній період зменшується рівень сонячної активності, скажімо. Тобто, солярис – це, типу, від того, так? Так, так. Все, зрозуміло. Я думав, то сіль якась там проступає, чи не вистачає в організмі інсоляції. Коли не вистачає сонця? Отже, простими словами для всіх нас, чоловіків, так, поїхали далі. Тобто, в цей період ми можемо вже почати процедури, які будуть дуже ефективні. Тобто, це і пілінги так звані можемо застосовувати, і можемо активно застосовувати і засоби з гомажі, так звані, це як скрабери. Так, так, тобто... так, знову підвисив. Я розгубився, і, ну, пілінг я ще пропустив, так думаю, ну хай зараз знаєш таке. Що таке гомаж? Гомаж. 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 Я думаю, це прізвище якесь, а може це якесь слово професійне. Будь ласка, Олександр, звісно ж глядачам.
Так само, як і пілінг, він дуже схожий за своєю функцією, але те, що ми можемо його застосовувати більш в домашніх, скажімо, умовах, тобто є спеціальні такі креми, так, і є гомаж, так званий, який ми можемо застосовувати в догляд. Тобто він схожий на пілінг. Це різновид пілінгу, як різновид, можна сказати, як різновид, тому що він має міст або кісточок, там от абрикосових, тобто він такий трошечки у нас більш, тобто має більш тверді часточки. Тверді часточки, і він трошечки такий жорсткий, скажімо, от, по світу. Тобто ми можемо вже ці засоби застосовувати, і тим самим ми підвищуємо відновлення шкіри і бар'єрну функцію. Тобто у нас набагато швидше йде функція відновлення шкіри, і тим самим наростають нові гарненькі клітки. І ми все молодіше, молодіше. Слухайте, як да. Ну, це профілактика, так. А якщо вже ти потрапив в таку зону ризику, в тебе вже на обличчі або почервоніння, або щось там відпадає, ну, не дай Боже, якісь шматки шкіри десь відлучаться. Таке буває в мене. Як з цим боротися? Що треба вже робити? Чи йти до лікаря, чи можна вдома впоратися? Ну, в залежності, тому що в нас є категорія людей, які активно застосовують креми в догляд, а є категорія, які не дуже полюбляють використовувати креми. І тут вже потрібно дивитись від ситуації. Якщо людина використовує креми якісь, то, звичайно, потрібно підійти до лікаря на консультацію і підібрати вже відповідну космецевтику. Тому що в даному випадку космецевтика, яка застосовувалась, може бути неефективною для людини. А людина, яка взагалі не використовувала, може застосовувати в даному випадку, щоб не прогадати, так скажемо, потрібно брати креми для чутливої шкіри. От якщо людина не знає, да, яку космецевтику взяти, з чого почати? Так? З чого почати? Потрібно вибирати для чутливої шкіри. Тут не прогадайте, тому що вона підійде практично для будь-якого типу шкіри. От. І, звичайно, якщо це холодна пора року, ми вже беремо більш живильні крема. Тобто не зволоження ми залишаємо на вечір, а живильні більш щільні консистенції. На вечір, коли ми вже не будемо виходити на вулицю, правильно? Так, щоб вона так не обвітрювалась. Так, звичайно, звичайно. Тільки ввечері, це вже перед самим сном. Тобто ми можемо на вечір залишити очищуючі засоби. Очищення повинно включати всі засоби, які не містять спирту. В холодний період року. Все накрилося. На місце спирту, слухайте, дівчачі такі приколи. Я не знаю, що мені запитати, тому що я слухаю. Юль, давай напевно ти. А якщо ми візьмемо взагалі, от які проблеми, з якими проблемами до вас, як правило, звертаються люди? Що найбільше просять вирішити? Підвищити зарплатню якось там? Чи це не до вас? Ні, це не до дерматолога. Ні, до нас. Проблем багато. З проблемою шкіри, якщо брати холодний період року, то, звичайно, це буде і сухість шкіри, і є так звані, як холодові, так, алергії, і вже з такими, скажімо, з дерматитами навіть, тобто вже з запаленням таким шкіром, шкіри, тому що температурні показники, вони також перепади температур, а взагалі, якщо в нас люди полюбляють деякі ходити без рукавичок, то, звичайно, потрібно спеціальні крема для того, щоб був захист. І, звичайно, ті, хто не використовують, потім насамперед приходять з такими, скажімо, проблемами відкритих ділянок шкіри. Тобто це зазвичай руки і обличчя, що саме частіше. Ну, тобто вирішення цієї проблеми – це крем, так? Чи є ще щось? Ні, не завжди крем. Звичайно, що якщо метод профілактики і недопущення такої ситуації... Ми зараз говоримо про профілактику, тому що те, що професійно, це вже з лікарем індивідуально, щоб не нашкодити. Так, ще я хотів запитати, що таке маленьке. Я знаю, що це ваша тематика. Але якщо у людини немає доступу до аптеки, немає вдома ніяких засобів, наприклад, вона живе десь там, ну, чи може в селі, чи може дуже далеко від міста, і в нього, ну що в нього є? Якісь там молочні продукти, якесь сало, там щось. Давайте на нашому каналі на якийсь народний рецепт розкажемо людям, яких немає кремів, але треба якось себе зберегти і ту шкіру, і обличчя. Давайте трошки відкинемося в історії на років 150 назад і згадаємо, які були такі рецепти.
Ну, рецептів також дуже багато. Якщо чесно, то якщо брати всіх пацієнтів, які приходять на консультації і по догляду і за шкірою, і за волоссям, то можна зробити вже таку енциклопедію, таку цілу всіх рецептів. Що вони вигадують самі, так? А те, що вони знають, те, що їм говорять бабусі, прабабусі там. І можна збирати вже такі рецепти. Я вже навіть подумала за те, щоб можна було такі книгу, енциклопедію. Да. Засобів дуже багато. І якщо їх перелічувати в домашні, що можна приготувати, насамперед це масла, дуже багато масел, тобто починаючи від там соняшникової так, олії, є оливкова олія, є плюс є вітамінні, тобто якщо це не місто, а село, то насамперед все, там дуже маса всіх є в нас і овочів, і фруктів, які ми можемо навіть набагато частіше людина, скажімо, в раціон, як на мене, може використати навіть вітамінний запас буде більший навіть. І масочки ж можна робити. Масочки, звичайно. Ну, фруктів взимку немає. А з чого, до речі, взимку можна робити? З морожених, якщо, наприклад, фрукти, морожені, то морожені фрукти, точно, звичайно, є в нагоді. Якщо ми там ж можемо розморозити там звичайні полунички, там якісь і абрикосики, тобто це можна все застосовувати. Але також, щоб не нашкодити, скажімо, не потрібно забагато використовувати, не так часто. Санечка, я просто закінчу цю тему, вибач. От ми сказали про масочку, так? А скільки її тримати, як ви вважаєте? Не вважаєте, а повинні ми робити? Маски хвилин 15-20 ми тримаємо, до півгодини. А частота? Частота можна 1-2 рази в тиждень. Ну, значить, 1-2 рази на тиждень. 15-20 хвилин. Оптимально. Достатньо буде. А, до речі, крем потрібно, коли ми змили масочку, наносити крем після цього потрібно? Ну, якщо це в селі, ми не маємо космоцевтики, якщо є хтось, да, то буде достатньо просто промокнути. Якщо це не жирна шкіра, яка не потребує, якщо це жирна шкіра, тобто тут в сметанку ні, краще, і плюс чим більший відсоток жирності, тим буде гірше для проблем шкіри. Тому тут, якщо сметана або якийсь так, то більше до нуля. Там також можна промазати, але це такі, скажімо, ситуації, як, ну, скажімо, такі польові умови. Я так скажу, зараз це набагато все, багато засобів, які можна, тобто якийсь все одно крем буде в людини, який можна застосовувати. Ну, тобто після масочки крем і все. Ти щаслива, омолоджена людина. Або взагалі можна просто промокнути махровим таким рушничком, не протерти, а лише промокнути шкіру, і цього буде достатньо. Дуже дякую. Прошу. А я намагаюся долучити до нашої розмови хлопців, які за екраном там десь сидять і дивляться нашу передачу. Тому що все, поки що ми для жінок казали, дивіться, чи варто чоловікам, ну, взагалі... Стоп, чого це для жінок? Взагалі масочки можуть робити чоловіки. Я зараз закінчу свою думку. Чи варто чоловікам соромитися робити маски? А. Ходити з тими огірками на обличчі або за собою доглядати. Чи це вже стереотип, що можна, давайте, хлопці, теж будемо це робити. Ну, взагалі, я такого не роблю, чесне слово. Тобто, є якісь моменти, які суто дівочі. А зараз такий час, що, в принципі, можливо, давайте заспокоїмо хлопців, що теж можна нарізати огірки і зустрічати гостей, відкривати двері. Вибачте, я в масці, зараз я знім, і це не буде комплексом. І вона теж в обморці така. Ну, взагалі, я скажу так, по досвіду, навіть по призначенням, якщо якась проблема є там зі шкірою, якщо розділити всіх пацієнтів на жіночу і чоловічу частину, то для чоловіків потрібно мінімум. Тобто для жінок вони можуть використовувати декілька кремів в догляд, можуть перший, другий, третій крем міняти, дивити ситуацію. З чоловіків тут не проходить така ситуація. Тут бажано би крем один і для всього. Або 1-2, тому що це вже провірено. Він і паста для зубів, слухайте. Це роблять деякі компанії, що можна використовувати як все просто. Навіть їсти. Універсаль. Є такі універсалі. Здивували. Добре, а якщо ми поки що поговорили жінки, чоловіки, а давайте ще про дітей згадаємо. Розкажіть, будь ласка, як доглядати за дитячою шкірою у зимовий період?
Дитяча, вона дуже ніжна шкіра, делікатніша, звичайно. І всі мами вже знають, якщо їхня дитина має якусь, тобто якщо ми говоримо про здорову шкіру, а є ще шкіра, яка має особливості, тобто особливості до сухості шкіри, там, до жирності, так, більш чутлива шкіра, тому там мами вже знають для того, щоб попередити, якщо починається холод, і у дитини є реакція саме на низьку температуру. Тобто мами повинні, от я кажу, якщо ранок вони виходять, за півгодини мінімум нанести креми на відкриті ділянки тіла. Обов'язково після того, як дитинку ми купаємо, промокаємо шкіру і наносимо так звані оці креми-емольянти. Тобто ця група оця є емольянти. Тобто це така велика група кремів, яка містить оці також провідники. Тобто це може бути і сечова кислота, і мочова кислота. Тобто вони дають проникнення поживним речовинам і роблять бар'єр шкіри. Ага. Тому ввечері обов'язково після купання повинні ми нанести на дитинку цей крем для того, щоб можна було підвищити захисну функцію. Тобто шкіра буде більш захищена, більш здоровою і матиме таку, скажімо, ще додаткову плівку для захисту. А зараз дуже багато рекламують таких салонів, де роблять масаж для обличчя. Яким чином це можна поєднати з косметологічним ефектом, ну, типу, з кремами, там, знаєте, чи можна альтернативу зробити тільки масаж, і все вам вистачить? Чи можна це застосовувати разом із кремами? Можна застосовувати разом із кремами масажі, але... І ну, наскільки корисний масаж? Це повинно бути комплексний підхід. Якщо це здорова, повторюсь, шкіра, тобто якщо це шкіра з висипами, проблемна шкіра, то в даному випадку масаж буде неефективним і може навпаки погіршити ситуацію шкіри. Тому що якщо ми будемо застосовувати креми під час масажів, може з'явитися гнійничкове висипання. Тому масаж з поєднання з проблемною шкірою – ні. Взагалі для оздоровлююча така процедура в комплекс – будь ласка, можна застосовувати. Тобто все має бути комплексно та в міру головне. Отже, ми вам дуже дякуємо за інтерв'ю. Бажаємо, щоб усе у вас було добре в новому році. Багато вам клієнтів, тому що він вже на носу. І отже... І красиво такої, як ви зараз принесли до нашої студії, чистоти обличчя, погляду і бадьорого. Дякую, приємно. Завжди, завжди. Дякую.